Я мама Олеся. Це наша донечка Ангелінка. Вона народилася 20.12.22 року. Народили ми у пологовому відділенні міста Яршава. Але на протязі 2 годин дитинка була перевезена в реанімацію до лікарні Святого Мартіна. В першу чергу нею займався Аркадій Володимирович, тому що була важка асфіксія, її поклали на гіпотермію. Я знаходилася в лікарні, Кесарево також було, а донечка більше 5 днів знаходилася тут сама. Хотіла дуже подякувати Аркадію Володимировичу, всім лікарям, які на той час були присутні, медсестрам, медперсоналу, всіх, хто її обходив, хто за нею дивився, хто її переодягав. Бо я не знаю, як там було точно тоді. Мене перевели лише через 6 днів до неї. То вона боролася, виборола своє життя. Почала дихати саменька. Після того, що десь недільку або півтора вона була в реанімації, перевели потім нас постінтенсивну терапію до Оксани Володимирівни, завідуючої. Там також дуже хороший медперсонал, дівчата дуже хороші, дуже дбайливі, дуже гарно ставляться і до мам, і до діточок. Зараз нам 1,5 рочка. Ходити ще саменька не ходить, але ходить за ручку. Дуже активна, весела дівчинка, дуже любить все нове, все цікаве. Я дуже-дуже вдячна. В першу чергу Аркадію Володимировичу, тому що він лікар від Бога, який старається, який робить все для того, аби виходити діток, аби їм допомогти, аби вони мали шанс на нормальне, щасливе дитинство, на нормальне життя. Всім, хто працює в реанімації, медперсонал, ставлення дуже хороше. І в мене немає що сказати, лише подякувати їм. Бажати їм Божого благословіння, доброго здоров'я і всього найкращого, щоб вони ще багато-багато років допомагали таким, як я, як наша донечка, тому що вона в нас перша, вона дуже нам важко далася і я дуже їм вдячна за це. Ми постійно з чоловіком молилися, просили, щоб Бог нам допоміг, щоб він нам дав цю дитинку. Робили все для того, аби в нас було добре і слава Богу. Це найбільше щастя, яке може бути в житті кожної людини, тим більше в житті кожної жінки.